семеро вояків 79-ї аеромобільної бригади, які загинули 29 вересня під час ротації під Донецьком, і досі не поховані. Керівництво десантників нарікає, що СБУ та прокуратура зволікають із призначенням експертизи ДНК. Нині ж у бригаді попрощалися із підполковником Євгеном Півнем, який загинув 4 жовтня від осколків ворожої гранати. Він з першого дня АТО був на передовій, відмовився від ротації і залишився з підрозділом, який захищав Донецький аеропорт. І особисто прикривав своїх товаришів, коли ті міняли місце дислокації. Врятував життя кількох десятків солдатів. Колеги полеглого героя кажуть, Євген був хорошою людиною та справжнім захисником вітчизни. Євгену Півню було 42 роки. Без батька залишилися дві дівчинки-школярки. Саме найважливіше для нього було зберегти людей. Він залишився на полі бою, перш за все, для того, щоб прикрити своїх товаришів. Никогда не прятался ни за чьими спинами, никогда не прятался от чужой, вернее, от сложной работы. Проявлял инициативу и всегда всех тянул за собой. Командир взвода, если ранен, он становился в строй, выполнял задачи за командира взвода. Он пытался быть офицером не просто по работе с личным составом, а офицером, который выполняет боевые задачи. То есть выполняет именно в плане с оружием на передовой.